Fighter HT244. Нормальний трактор з тракторною коробкою, трьохциліндровим двигуном, без ременів. І найдешевший коштує як хорошої комплектації Шифенк. Давайте подивимось, який він на ходу, взагалі, що це за техніка. Зараз я його підключу, заведу, проїдуся. Ну. Передачі нема, запускаємо. Це вже трактор, слухайте. От трактор завів, поїхав, приїхав, встав. Бачите, Куличковий місто цей бюджетний. Єдиний мінус, що в нього виворот невеликий, але все одно це є передній міст, це є повний привід, це є блокування заднього диференціалу, це є противаги передні, задні. Якщо що, можна повішати ще більше, він буде більше говитий. Це все одно нормальна вже трьохточна навіска з буксирувальним вугом вже є. Вал відбору потужності, повноцінні гідровиходи, нормальне управління гідравлікою, коробка, яка не порветься, якщо ви її десь перевантажите. Це вже гальма з функцією стоянкового гальма, ручний газ людський. Це вже сам трьохциліндровий движок КМ-овський з безпосереднім впризком, економний. Це вже великий, дивіться, який повітряний забірник, паливний, повітряно-масляний. В ванні, це вже сидіння на подушці, це вже коробка як-не-як з повищеними пониженнями, повноцінна 3+1/2. Дивіться, приборна панель хороша, де є, все показується, в принципі, з електронікою навіть. Тому, блін, класна техніка, дивіться. Передні звичайні фари, які нормально просто світять, перегоріла лампочка, поміняли, світить далі. По гумі, давайте, скажу вам. Яка тут у нас гума стоїть? 6/14. Передня і задня у нас 9.5/20. Тобто чимала гума в ньому ще стоїть. Повноцінний міні-трактор. І по вартості, я вам скажу, він коштує. А, тут навіть редукторний мост, а не кулачковий. Дивіться, зелений трактор у нас коштує 5100 доларів. Чим не красень? І от дивіться, скільки їх є в наявності. Які хочете, якого хочете року. Вони всі, по-моєму, 24-го мають бути. Хто хоче, любить новий трактор, да, дивіться. 24-й рік, перший місяць, приїхав, зібраний, виготовлений. Всі новенькі. Забирайте. От, телефонуйте за номером, телефонуйте. Уточнюйте, з ним ще можна докупити. Навісний механізм з знижкою, тобто якийсь плуг, культиватор чи ще щось. Бачили, які ціни на них? Якщо телефонуйте, уточнюйте. І дякую за увагу, підписуйтесь. На все добре.